На Волині легально видобуто понад 5 тонн бурштину. Про це повідомили під час робочої зустрічі керівництва Державної служби геології та надр України з представниками обласної державної адміністрації та обласної ради. Видобуває сонячне каміння комунальне підприємство «Волиньприродресурс», працює на території, де раніше знаходився так званий «Клондайк». Наразі законний видобуток триває уже майже 14 місяців. Спецтехніка та декілька десятків людей активно розгортають землю. Саме так виглядає процес видобутку бурштину, який відбувається на кар'єрі неподалік селища Маневичі Камінь-Каширського району. Сонячне каміння тут видобуває комунальне підприємство «Волиньприродресурс». Тепер це відбувається легально. Хоча ще понад рік тому на цьому місці був так званий «Клондайк». Андрій Краплич, машиніст екскаватора, розповідає, що працює тут з перших днів роботи підприємства. За його словами, після старателів застали буквально місячні пейзажі. Територія була повністю перекопана, багато кратерів, а довкола повалені дерева. Тепер, за його словами, на ділянках розкопів проводять рекультивацію та висадку молодих дерев. За нами закріплено знімати верхні, як дерева, ці, що сухостої, прибирали, викорчовуємо пеньки, згортаємо їх на кучу, тоді розробка ґрунту йде. Де були ями, зразу підрівнюємо, так, щоб було нормально, щоб це. І знімаємо до того горизонту, що треба. Ділянки розробляються і засаджуються після цього саджанцями. Буде новий ліс. Як повідомив керівник «Волиньприродресурсу» Анатолій Капустюк, за день працівники підприємства добувають від 40 до 60 кілограмів бурштину. В роботі задіяно понад 170 людей. Однак цей процес є досить складним, тому що продуктивні ділянки шукають за допомогою розвідки і трапляються вони нечасто. Наприклад, нещодавно провели розвідку на ділянці понад 330 гектарів. Це сільськогосподарські землі Маневицької ОТГ. Але глину, в якій знаходиться бурштин, так і не виявили. Втім, перспективи для роботи є, адже підприємство отримало 4 ліцензії на 20 років. Із загальною ліцензійною площею 52 тисячі гектарів. Зараз по бурштину у нас одночасно відпрацьовуються 2 кар'єри. Ми сподіваємося, що у нас одночасно буде відпрацьовуватись щонайменше 10 кар'єрів. Ну і відповідно у нас буде наша продуктивність збільшена в десятки разів. Бурштин не залягає суцільним шаром. Для прикладу, загалом ми зараз відпрацювали близько трохи більше 6 гектарів. Зараз ми на новій ділянці 0,9 гектара, які є продуктивними. Відповідно, у нас видобуто станом на сьогодні більше 5 тонн. Після видобутку бурштин везуть на завод, де його очищають від землі та визначають фракційність. Від цього залежить вартість каміння. Хоча оцінюють його ще й за якістю, тому що трапляються рідкісні види, як за кольором, так і за вагою. Найбільший шматок, який знаходили досі, заважив близько 1 кілограма. В цілому в Україні є 3 області, де видобувається і є поклади бурштину. Волинь – це одна з областей України, де цей ресурс є цікавим. Його видобувають і потім реалізують. 30% рентної плати відраховується безпосередньо до бюджетів місцевих. Тобто люди на місцях, вони мають безпосередній зиск від реалізації легально видобутого бурштину. На сьогодні волинський бурштин, видобутий легально, реалізовується через аукціони. Його уже придбали декілька країн світу, зокрема Литва, Естонія, Польща, Китай та Об'єднані Арабські Емірати. Олександр Мельник, Неля Прокопчук. Для новин на часі.